гідності і патріотизму провели в районній бібліотеці для дітей. Цікаві пізнавальні осінні канікули від благодійного фонду «Фортеця» отримали школярі. Про світ професії розповідали учні на експрес-подорожі в Центрі дитячої та юнацької творчості. Самодіяльний клуб «Надвечір'я» вітав з ювілеєм поетесу Лідію Чуприну. Золотий ювілей відзначив будинок культури села Бурківці. Фестиваль української пісні провели у будинку культури села Кривець.